Сьогодні відбувається поховання Кривоноса Кирила Олександровича, що народився 16 листопада 1997 року. Був призваний на військову службу по мобілізації у 22 року. Бердичівським РТЦК служив у званні молодшого лейтенанту на посаді командира механізованого взводу. Помер, на жаль, 1 травня 26 року. Не був одружений, дітей не мав. Славна пам'ять померлому. Слава Україні!